Дерусифікацію вулиць ініціювали в Ужгороді. Аби повернути місту національне обличчя, почали з демонтажу заідеалізованих табличок. Озброївшись фомкою, стільцем та бажанням позбутися ворожих назв, один з організаторів хвилі, пан Ігор, саме у роботі. Блінський – один з відомих критиків російських. Да. І він якраз, кажуть, те, що пов'язано з російською культурою, да, критиками, літературою, це все підлягає зйомці. Тим паче, що ця вулиця вже Вілмуша Ковача зроблена для України. Мінус одна вулиця Білінського. Ідемо далі. А роботи в Ужгороді не початий край. Тільки поруч з вулицею Белінського купа назв, пов'язаних точно не з Україною. Сусідня вулиця називається Дмитрія Донського, Некрасова. Далі вже йдуть генерали якраз Другої світової війни. Да, це і Говоров, і Ватутін. Потім виходимо вулиця Брестська, та ж сама Плеханова. Тобто роботи не початий край. І по районах видно, де свідомість людей. Тому що зняти табличку – це одне. А поміняти свідомість людей – це зовсім інше. Тому ми стараємося при знятті табличок залучати людей, щоб вони розуміли, що ми робимо і як. А не просто зняти табличку, головне – поміняти саму людину. Ужгородцям така ініціатива до вподоби. Війна змінила відношення людей до всього російського. Свідомість прокинулася і процес, як то кажуть, пішов. Позитивно. За дерусифікацію нашого міста. Має бути українські назви на наших вулицях. Така моя думка. Ініціатори дерусифікації вулиць вважають, що назва – свого роду прихована реклама певної події чи особи. В даному випадку, бачите, це реклама ворога, Москви, яку треба було демонтувати. І, чесно кажучи, коли ми почали демонтаж, місцеве населення, яке побачило, виносило нам стільці, виносило нам вивертки, виносило фомки і допомагало демонтувати. І далі називали, де ще за планом, що можна демонтувати. З табличкою «Московська набережна» цікава така історія, тому що дуже багато по волонтерському руху ми зараз співпрацюємо з словацькими колегами. І от словаки, коли приїхали сюди, а от на «Московська набережна» вони просто взяли і ударили її табличку об коліно, в результаті чого, ну, будущий музейний експонат музею тоталітаризму, ну, трошки постраждав. Таких табличок виявляється в Ужгороді чимало. Попри те, що деякі вулиці давно перейменовані, старі таблички залишилися. І зараз, як ніколи, гостро дратують тутешніх. Результат – Московська, Енгельса, Ломоносова, Менделєєва, російськомовні назви. 8 марта, яка вже, ну, зрозуміло, що 8 березня. Ну, перемоги, Некрасова, Достоєвська. Відсотків 30, каже пан Ігор, вже демонтували. Це ті, про які знали чи підказали люди. Звернулися із запитом до міської ради, аби дали список вулиць, які підлягають перейменуванню через дерусифікацію, аби продовжити роботу. Паралельно звільняють місто від пам'ятників, погрудь, пам'ятних дошок тощо. Що з цим буде? Зрозуміло, що ми пам'ятники без ніякого вандалізму. Ми їх зберігали сам матеріал, який піде на щось вже добре. Ми їх заскладірували, щоб це людське око не бачило, і потім воно буде пущено на якусь нормальну справу. Доля ж табличок, вона трошки інша. Наша кафедра ініціювала створення музею тоталітаризму. Ну, назва може бути ще уточнюватися, але все, що це радянська культура або комуністичне минуле, воно буде там зібрано в своєму такому кращому прояві. І оці от назви вулиць, як воно що було, потрапить до цього музею. Тому що знищити легше всього, а треба ще якось зберегти, але в тому місці, де воно буде сприйматися саме в вірному, правильному напрямку. Варто додати, все проходить з офіційного дозволу поліції. Ініціативна група залучає до процесу і громадськість. Спочатку демонтують русифіковані таблички, аби не муляли очі, а потім замінять на нові, коли офіційно їх перейменують.